Ми продовжуємо, і якщо ви пам'ятаєте, в минулих випусках ми навчилися ложити кість на м'яч, працювати рукою, працювати ногами в наприжці. І тепер один із важливих факторів – поєднання наприжки з нападаючим ударом. І основний, один із основних елементів цього моменту – це вміння навчити дітей правильно виходити до м'яча. Тобто нападаючий удар повинен бути таким чином, щоб м'яч був в максимально високій точці, перед собою, не над собою, перед собою. І от головне завдання сьогоднішнього уроку – це навчити дітей, як виходити, працювати ногами наприжкою так, щоб вони завжди знаходили м'ячик от в цій максимально високій точці перед собою. З нами далі Маша, Даша. І один з перших моментів – це навчити виходити до м'яча в стаціонарі, поки що без стрибка. Вправа номер один. Проста, елементарна вправа, але її треба виконувати правильно. Тренер підкидує м'ячі назустріч нападаючому. І підкидує м'ячі вліво, вправо, вперед, назад, в різні точки, для того, щоб нападаючий вміг спрацювати ногами і привчався виходити і шукати м'ячик ногами так, щоб м'ячик був перед собою. От таким чином воно виконується. Звертаємо увагу, зараз камера покаже, як м'ячик летить від тренера до гравця. Чуть-чуть лівіше, чуть-чуть правіше. І як рухається корпусом, переміщається ногами гравець для того, щоб знаходити, щоб м'ячик завжди був перед ним. Щоб він не нахилявся ні вправо, ні вліво. Щоб м'ячик був завжди перед собою. Другий момент, зараз якраз камера покаже з бокового, з боку, як гравець рухається, підходить до м'яча вперед-назад. Ви побачили вліво-вправо, а зараз вперед-назад. Що зв'язуючий, по-перше, теж гравець, по-друге, в грі бувають ситуації непередбачувані, і забезпечити 100% якісну передачу в одну і ту саму точку фактично неможливо і нереально, тому нападаючий, особливо з краю, повинен бути готовий до того, щоб знайти м'ячик по наближеній до сітки ближче, далі. Передача буває ширше, буває вужче. І є таке правило, особливо для догравальників і для діагональних, що якщо м'ячик вище сітки, нападаючий повинен його забивати. Повинен знайти вихід, повинен вийти з крутного становища для того, щоб довести до логічного завершення комбінацію. І якщо неможливо м'ячик забити, то він повинен, по крайній мірі, не програти. Для того, щоб забити будь-який м'яч, треба навчитися знову ж, з чого ми починаємо тема нашого завдання, виходити до м'яча. Тобто вміти за рахунок наприжки чи наскока міняти напрямок розбігу для того, щоб, знову ж, нагадую, щоб м'ячик був завжди в максимально високій точці перед собою і
знімати, забивати його, вміти управляти. Тому що управляти м'ячик збоку, чи зліва, чи справа, чи якщо він втратив висоту, значить його вже неможливо перебити через сітку. Максимальна висота, максимально перед собою. Отут можна повертати м'ячик вліво-вправо. І отака вправа. Ми можемо використовувати фішки, можна малювати крейдою на підлозі, можна малярним скотчем ставити хрестики. Це вже тренерська фантазія. Ми використовуємо такі от фішечки. В довільному порядку розкидаємо їх по четвертій зоні. І от тепер заставляємо гравців міняти з одної точки, отак от зробив, з одної точки навчитися міняти на пришку, виходити так, щоб фішечка була між ногами. І таким от чином нападаючий, широка напришка, вузька напришка, вліво, вправо, міняє напрямки свого розбігу, і вчиться виходити до м'яча так, щоб м'яч був перед собою. Першим етапом це буде проста імітація, без м'ячів і навіть без тенісних м'ячів. Дівчата показують. Наступним ускладненням цієї самої вправи додаємо тенісні м'ячі, і гравці виконують ту саму вправу, використовуючи метання тенісного м'яча. Наступною вправою для навчання виходу до м'яча ми вже переходимо до роботи з волейбольними м'ячами. Є виконання наскоку чи напришки і з подальшим виконанням передачі двома руками зверху в напрямку свого розбігу, так як в нас тема наша прямий нападаючий удар, і зараз ми дітей вчимо не повертати нікуди, а прямо. Значить, по ходу свого розбігу двома руками дитина перепасовує м'ячик на ту сторону. В чому фішка цієї вправи? Вона в тому, що якщо одною рукою можна вийти неправильно і м'ячик можна перебити десь чи справа, чи зліва, то двома руками це зробити фактично неможливо. І передача двома руками в стрибку вчить нас саме виходу до м'яча таким чином, щоб м'ячик завжди був перед вам, що дасть в подальшому управління м'ячем при нападаючому ударі для гравця. Наступна вправа. От таким от чином. Тренер підкидує просто м'ячик. Спочатку просто, потім вліво, вправо, довільно, заставляючи гравців
наскоком, напришкою виходити прямо носом до м'яча і двома руками перебивати м'яч. Ми бачимо, що фішок в нас зараз нема. Увага вся зосереджена в гравців на м'яч. Вони підготували ноги і поїхали. Маленьким ускладненням до цієї вправи є виконання не просто передачі двома руками, а після того, коли гравець піднявся наверх, зробити замах. І тільки після цього зробити передачу двома руками. Застерігаю знову ж тренерів, не давайте ні в якому разі на даному етапі дітям замах і скидку. Не вчіть виходу до м'яча за рахунок скидки, тому що скидка може бути справа-зліва, знову ж. І знову ж, як в попередніх уроках я пояснював, поки діти не засвоїли досконало саме ударний рух по м'ячу, нападаючий удар, в нападаючому ударі, не треба їм давати ні скидок, ні накаді. І як завершенням цього циклу можна дати вправу підвідну таку до технічки з надвідії, скажімо так. Тренер вкидує гравцям, і неважно, чи це зв'язуючий гравець, чи нападаючий. Один гравець доводить і робить імітацію нападаючого удару з передачею двома руками, а другий гравець допомагає йому передачею двома руками зверху. Це вже таки більш наближено до реальних ігрових моментів. І логічним завершенням цього всього етапу ми вчимо отак от з підкидування, з елементарного тренерського підкидування, вертикального, чуть лівіше, чуть правіше, ускладнюючи крок за кроком, пробувати зв'язати все докупи і дати гравцям попробувати нападаючий удар. Звичайно, в дітей це не виходить все зразу, не з першого разу вони починають бити по м'ячу. Але якщо всі підвідні вправи, які були використані зараз, до цього вони зараз можуть получитися навіть в нападаючий удар набагато легше, ніж до цього. Тільки один маленький нюанс. Все робиться в максимально простих речах. Ми виключаємо зараз один крок і робимо нападаючий удар, пробуємо зробити нападаючий удар, якщо ми говоримо про дітей, з одної напришки, з одного наскока, тобто з двох стопорящих кроків. Нагадую, для тих, хто може забув.
вертикальне підкидування, не ускладнено, акуратненько вверх, і дитина має проштовхнутися, зробити напришку і попробувати вдарити по м'ячу. Оце, власне, ми так от потихеньку підійшли до того, що називається прямий нападаючий удар в спрощених умовах, без передачі зв'язуючого. А далі вже підуть нюанси, далі вже піде тактика нападаючого удару з різних зон, різними напрямками, ну і, звичайно, з участю зв'язуючих гравців.